Мукачеву залишилось без алеї Троянд. Нагадаю, квіти висадили у мікрорайоні Росвигово ще восени 2009-го на площі Злагоди. Та зараз на місці, де вони росли, не залишилось жодного куща. У четвер 18 жовтня Мукачеві в мікрорайоні Росвигово зрізали алею Троянд. Містяни висловлюють своє обурення в соціальних мережах. Наші журналісти намагалися отримати бодай якусь інформацію в управлінні міського господарства, та поки спроби були марними.